У полоні коронавірусу прибуло. Голівудська акторка українського походження Івана Сахно на своїй інстаграм-сторінці повідомила, що хвора на коронавірус. Я тільки що отримала результат тесту на COVID-19. Він виявився позитивним. Симптоми коронавірусу проявилися не одразу і в повному обсязі одночасно. Біль в спині, біль в легенях, температура, носова кровотеча. Хочу попросити кожного з вас, неважливо, чи є у вас які-небудь симптоми, просто будьте вдома. Це наш громадянський обов'язок. Тим самим ви збережете життя тим, хто навколо вас. 22-річна знаменитість також повідомила, що нині проходить курс лікування вдома за допомогою жарознижуючих ліків, які їй допоміг придбати друг – актор Джуліан Яо Джуєло. А зірковий шлях долучається до слів нашої іменитої землячки і закликає усіх дотримуватися строгих правил карантину. Пам'ятайте, лише в наших силах подолати пандемію коронавірусу разом своєю самоізоляцією.